Вміння подавати себе у суспільстві вдало, використовуючи зовнішність, такі навички потрібні як для жінок, так і для чоловіків. І сьогодні ми вас познайомимо з дівчиною, яка вміє це робити і вчить, і наступне покоління, щоб вони теж знали, як себе подати. Отож, знайомтесь, Анна Самчилєва, переможниця конкурсу краси у категорії «Ексклюзивний стиль», викладачка предмету «Фотоклас» у школі моди та мистецтв. Аня, раді вас бачити. І справді, така чарівна краса. Видно, що справді ви працюєте над собою, мабуть, працюєте не лише над зовнішністю і над манерами, над подачею. І навчите сьогодні нас, як же себе правильно поводити. Юлія, спасибо большое, мені дуже приємно познайомитися. Дійсно, для того, щоб весь образ смотрелся гармонично, мне кажется, нужно работать не только над внешностью, не только над внешней красотой, но и над внутренней. Это... Так, справді, кажуть, що світиться зсередини людина, і це видно. Особливо це видно, коли людина вже у віці, а вона все одно випромінює якусь красу зсередини, і ти дивуєшся, не розумієш, як це. Звідки молодість? Звісно, я согласна на всі 100%. Я хочу сказати по опиту участия в конкурсі красоты, когда я участвовала 2 года назад в конкурсе красоты, я увидела, что девушки были разного возраста, разные были категории возрастные. Моя категория была 25-30 лет. Следующая категория была 30-40 лет. Женщины были из старшего возраста, 50-60, были даже женщины, которые в 70 лет участвовали в конкурсе красоты. И что их отличало от других женщин, в то, что у них невероятная энергия была в глазах, у них горели глаза. И настолько это передавалось зрителю, когда эти женщины выходили, абсолютно мы не могли сказать, что возраст у них 60+, 65+. И мне кажется, это замечательно, потому что у каждой женщины есть своя энергетика, свой посыл и своя фишка, своя изюминка, которую нужно вовремя найти, отыскать и... На самом деле, это очень видно, когда женщина светится изнутри. Это невероятно хорошо. А ми знаємо приклади в нашому житті і міжнародних багато прикладів, коли є такі красуні, якими милується увесь світ, і ще досі не розгадали їхню таємницю, від чого то залежить, так? Але ж є щось таке тримає цю жінку, і ось той посил, який в неї йде від неї, то він захоплює абсолютно усі. И никогда не скажешь, сколько же на самом деле этой людине років. Конечно. Сейчас же еще, если вы заметили, очень сильно сместились стандарты по отношению к женщинам-моделям. Да? Если раньше считалось для модели возраст 30, это уже пенсия глубокая, как для балерин, то сейчас очень сместились стандарты, очень сместился модельный возраст женщины. И сейчас уже не так, как 5-10 лет тому назад. Сейчас женщины и в 50, и в 60, и в 70 могут стать моделями и стать лицом компании косметики, одежды. И это очень интересно на самом деле. Женщины уже понимают, что они могут в 50, в 60, в 65 выглядеть хорошо и не стесняться себя. Угу. Ань, а що для цього потрібно? Бо є, мабуть, я впевнена, що є жінки, які достойні, але вони не знають, як правильно подати себе, де знайти саме те місце, звідки починати свій шлях. Юлія, що я хочу сказати? Звісно, на Западі, за границей, всі возрастные рамки, они немножечко ушли раньше, да, так как мы немного можем отставать, то к нам эта тенденция пришла попозже. Но в любом случае, мне кажется, если женщина хочет себя видеть в мире красоты, в мире моды, всегда можно прийти на курсы по дефиле, курсы по визажу, курсы для женщин, вот как раз есть модельное агентство, замечательное модельное агентство Profession, которое проводит обучение, обучение для девушек возраста от 14 лет. И я знаю, что приходят в это модельное агентство для обучения девушки, которым за 30, которым 40 лет, которым просто интересно для себя пройти обучение. Ну, такі от, Ань, ось такі професійні навички, так, ну це потрібно, мабуть, вміти це робити, так? А чи вони використовуються в конкурсах краси? Чи обов'язково бути моделлю? Не обов'язково, можливо? І ось ті параметри, які
використовує модельна агенція, а можливо, не завжди потрібні для конкурсанток, які йдуть просто показати свою красу. Звісно, звісно, зараз абсолютно параметри 90-60-90 вже ушли в прошлое. І зараз для того, щоб, наприклад, просто поучаствовать в конкурсі красоти, якщо дівчинка хоче показати себе, наприклад, на уровні міста Дніпр, для того абсолютно не обов'язково мати определені стандарти, параметри. Ви можете бути в будь-якому возрасті, будь-яких параметрів, і можете прийняти участь в конкурсі. А що, всіх беруть? Ну, Ань, це я так, знаєте, питаю, тому що я розумію, що повинен бути, мабуть, відбір. Треба, можливо, заповнити якусь анкету. Ну, що конечно. Для цього треба? Які документи? Звісно, у нас существует організація в місті Дніпр, яка називається «Красота требует», во главі з Вікторією Янко. Предварительно, когда я захотела поучаствовать в конкурсе красоты, я написала менеджерам из этой компании, со мной связались, я заполнила анкету, со мной провели предварительное собеседование, и после позвонили, пригласили для участия в конкурсе. Тобто не обов'язково треба брати участь у модельній агенції, тобто не бути прив'язаному до когось, так, а сам від себе, так? Але ж, знову ж таки, якась компанія цим займається все одно. Да, тобто це так не реклама, звичайно, це ми просто розуміємо, що є якась організаційна структура, яка займається ось таким відбором людей для різних конкурсів. Так? У них, можливо, є можливості потім направляти до Києва, так? Чи на міжнародні конкурси і так далі. Звісно, коли я приймала участь в конкурсі «Топ краса Україна» Fashion Дніпр, я зайняла перше місце в своїй категорії, і ми з побідительницями інших категорій повинні були їхати в Київ для дальнейшего представления своего города уже в международном конкурсе. Но, к сожалению, так как в 2020 году произошел карантин, то у нас не было возможности, к сожалению, поехать, но в любом случае, когда девушки участвуют в таких конкурсах, те девушки, которые занимают призовые места, они после имеют возможность представить свой город уже в Киеве. Угу. А так, тобто все насправді можна зробити, але ну треба тільки знати, куди треба звертатися. Конечно. Так, ну от одна шкода, що лише одна компанія цим займається, ну така організація, скажімо так, відбором. Але ж можливо для цього є тому є причини. Можливо, вони знають, як саме організовуються конкурси, куди Конечно. Треба їхати, де збирати учасниць для того, щоб далі їхня доля вирішилася вже. Конечно, ця організація займається проведением конкурсов не только в городе Днепр, но и в других городах Украины: Одесса, Киев, Харьков. И у них есть странички в социальных сетях, то есть здесь их очень легко можно найти. Хотя я на них попала абсолютно случайно, в Фейсбуке увидела рекламу и решила зарегистрироваться. Ага, так, тобто, ну, які реклами все одно вони дають, так, я зрозуміла. Ань, а от у вас дуже гарна корона, така, вона невеличка, дуже така от симпатична, це перемога, так? Якраз Да. Остання ваша корона. Да, это первое место за участие, за победу в своей категории. Каждая участница получала корону. Все короны были разные. Также были призы, после участия, конечно, были призы от партнеров. Каждая девушка ушла с подарком, то есть с каким-то сувениром, то есть без подарков не ушел никто. Угу. Было участниц, на самом деле, очень много, 60 человек. 50-60, да. Нічого собі. І всі щось отримували, так? Да, кожна учасниця отримала якийсь вот сувенір, приз від партнерів. Угу. Ань, а взагалі готуватися до таких конкурсів складно? От скільки ви часу провели перед дзеркалом, я не знаю, там тренували дефіле? Що, окрім дефіле, ще треба зробити? Чи готуватись треба творчо? Угу. Чи потрібно там співати, танцювати, там, не знаю, показати свої таланти? Вы знаете, это, наверное, зависит от конкурса, потому что в разных конкурсах есть разные требования. Конкретно в том конкурсе, в котором участвовала я, девушек оценивали внешне, по дефиле, по харизме, по тому, как девушка себя подает. Говорити ще треба було, так? Ні, ви знаєте, був один конкурс, якщо можна так назвати, з питаннями.
Когда жюри сомневались, какое место дать девушке, они могли задавать вопросы, но я в этом конкурсе конкретно не участвовала. Но вопросы задавали девушкам, и они отвечали. То есть уже там, исходя из этого, жюри решало, какое место дать. Видно, если есть какие-то спорные моменты. А помните, колись так насмехалися з учасниць, коли ось такі інтелектуальні питання ставилися, то дуже часто дівчата, ну, тут і зрозуміло, вони хвилювалися, це така велика аудиторія, тут щось можна сказати, щось не скажеш. Іншого разу, можливо, з досвідом з'являються і відповіді, але ж тут ось так було. І я, скільки пам'ятаю, то дуже багато було таких насміхань, і прямо вирізали такі, монтували ролики, коли видно було, що дівчата, ну, не просто не можуть нічого сказати. Вот, да, мені кажется, це більше, возможно, момент волнення у дівчаток, а уже после видео выставляли это как не очень... Ну, такі, мають зовнішню привабливість. Мають внешню красоту, але... да, внутренней красоты нет, да. Но мне кажется, это все-таки больше волнения у девушек. Сейчас, вот на сегодняшний день, как если говорить о конкурсах красоты всемирных, всеукраинских, если мы говорим о таких больших конкурсах, то на данный момент уже оценивают девушек действительно не только внешне, но и по их качествам деловым. С ними проводят собеседования. Мне кажется, в последних новостях я читала, что 2-3 часа проводят с девушками собеседование. И иногда могут ставить девушкам такие задания, вот немножечко из-под тишка, когда со стороны жюри смотрит, как девушка себя ведет, поможет ли она своей сопернице в трудную минуту. И таким образом понимают у девушки, наскільки розвито чувство человечности. Так, так, звичайно. І ось тут ми бачимо ваші фото. Аня, трошки розкажіть, що це тут. В этом конкурсе, это как раз конкурс «Топ краса», у нас было дефиле. Несколько раз мы выходили с девушками и... І костюми такі треба було підшуковувати, так? Це костюми нам предоставляли партнери цього конкурсу. Ми дефілірували в цих платях, в народних дуже костюмах. Дуже гарні, до речі, костюми. А бувають ще такі от конкурси, коли потрібно самому підготувати костюм, і там ще дивляться вишуканість дівчини. Це знання стилю, як дівчина може один наряд з іншим, наприклад, комбінувати, чи може вона взуття підібрати таке, як потрібно, так? Звісно, так. На цьому конкурсі у нас було кілька виходів, і от даний виход, який зараз ми бачимо, це виход в дизайнерських платях, але і також у нас був виход в тих платях, які ми самостійно для себе підібрали. Ви спрашували якраз платі, яке якраз було підібрано мною для виходу фінального. Дуже гарне. І такі, знаєте, світлі тони, дуже такі вишукані. Мені здається, що взагалі це зараз дорого. Тому що підготувати себе, підготувати свою зовнішність і підшукати костюм – це так недешево. І поїхати в іншу країну, наприклад, все це за свій власний рахунок. Звісно, так. Ну, треба або спонсора шукати, так? Можливо. На больших конкурсах красоти дійсно є спонсори, які допомагають дівчатам, які предоставляють одежду, магазини, завжди. Например, интересно сотрудничать на партнерских условиях магазином, возможно, магазином с купальниками, с вечерними платьями, со свадебными платьями. То всегда девушка может поехать на конкурс и показать, прорекламировать шоурум, бутик. Это дозволяется, так? Да. Ань, а вот готувати зовнішність свою, це, мабуть, теж не дешево, так? Мне кажется, всегда готовить внешность, это не дешево, не дешево, но... Вы знаете, оно того стоит. Это очень интересно. Интересна та работа, которая проделывается над собой. Конечно, это и коррекция своего питания. Конечно, это и тренировки, посещение косметолога, уходовые процедуры. Это колоссальная подготовка, опять же, в дефиле, в подготовка образа своего, да, какая будет прическа, какой у тебя будет макияж. То есть это глобальная проработка, работа над собой, это, конечно, волнение, как
перед любым большим событием для каждой девушки это волнение. Но пройдя все вот эти этапы, мне кажется, любая будет собой гордиться очень. Угу. Все одно вона пропрацювала, скільки всього, так? А ось з приводу натуральності, чи є зараз умови? Бо часто також зустрічаються такі випадки, коли багато зроблено і операцій, угу. і, можливо, дівчина також не має зовнішньої такої краси натуральної, так? Але можна ж зробити, зараз умови є для того, щоб показати себе, показати хірурга, як то кажуть. Показати більше. Хірурга. Так. Ну от як з цим питанням? Чи проводиться отака от ретельна комісія, ну ретельний огляд дівчини? Ви знаєте, мені опять-таки кажеться, що це вопрос іменно самого конкурсу. Тому що якщо є якісь моменты, которые доктор исправил очень аккуратно и сделано все натурально, то, возможно, девушка и пройдет кастинг, мне кажется, в любом случае, перед конкурсами красоты всемирными, перед конкурсами, которые проводятся в Украине, перед конкурсами, которые проводятся в нашем городе, все равно проходятся кастинги. И если мы говорим, например, о всемирных конкурсах красоты, там, конечно, проводятся кастинги, и на девушку смотрят, как она выглядит. Не выглядит ли она слишком искусственной, да, даже если были проведены какие-то процедуры. И уже после прохождения кастинга выбирается участница. Но по опыту работы в модельном агентстве я могу сказать, что далеко не внешние качества являються головними для того, щоб дівчина прийняла участь в конкурсі. Угу. Ну, є умови, наприклад, щоб волосся було не фарбованим, так? Щоб мало там, не знаю, довжину, щоб, наприклад, губи були не накачені. Ну, є, наприклад. Да, да, є определенные стандарти, когда желательно, щоб у дівчини були волосся определенной длины, щоб у неї не було проведено ніяких ін'єкцій на лице. І, естественно, щоб ягодицы, груди, и грудь. Так, это тоже очень важно. Также ничего этого не было сделано, конечно. По поводу длины волос, это вот, знаете, уже такой спорный момент, потому что, конечно, на конкурсах выходят девушки, когда у них длинные волосы, это в любом случае очень красиво, очень красиво. Но были такие случаи, я видела, когда девушки и с короткими волосами принимали участие в конкурсах. То есть, почему нет, почему нет? Мне кажется, сейчас мы просто двигаемся к таким стандартам, которые полностью будут разрушать то, что было у нас. Не буде стереотипів, так? Не буде краса буде да. все одно не штучною, так? Краса йде вже в бік нештучності. Конечно. Був якийсь період, коли отак хотілося чогось додавати. Здавалося, що ну так буде краще. Да. То зараз все змінюється, і це добре, ми переходимо на такий натуральний склад, як то кажуть. Натуральний, звісно. І зараз дуже глибоко вошел в моду такой тренд персоналити, когда все-таки каждая девушка ищет свою индивидуальность, свою какую-то изюминку, свою фишку. И когда девушки ходили все одинаковые, вот этот момент уже, вот эта мода, она отходит. И все-таки каждый ищет в себе что-то, что-то свое, вот свою какую-то фішку. Анечка, ну і останнє, так, звичайно, так було б краще, і якщо вона буде індивідуальною і гарною, то це взагалі ми тоді зрозуміємо, що українки, ну, не перевершені, їм рівних немає. Я согласна, звісно. Останнє вже питання, тут хотіла запитати з приводу вашої роботи, от такий урок фотопозування, можливо, угу. так, і як от себе подавати? Можливо, ви покажете декілька варіацій, несколько як сісти, не знаю, як себе подати. Ну, от прям тут. Ви знаєте, я хочу сказати, що на опыті роботи з дітьми, з подростками, дійсно, ми учимо з ними фотопозування, видеопозирование. И на первых своих кадрах, на первых фотосессиях все девочки очень зажаты. И, конечно, мы им в любом случае даем советы расслабиться, чувствовать себя раскованно, не стесняться. В любом случае, когда у них проходят первые съемки, на них смотрит только фотограф. Но какие-то рекомендации, конечно, есть. В любом случае, у каждой девушки должна быть ровная спина. Мы все должны держать осанку, мне кажется. Следить обязательно за ногами, следить за лицом, за своими эмоциями, не стесняться показывать их.
И, конечно, в зависимости от съемки, в зависимости от того, какая стилистика, разные позировки бывают. Но вот недавно прошла первая съемка у подростков, их первая съемка называется «На фототесты». И там на фототестах им нужно быть максимально раскованными и показать себя такими, какие они есть. То есть в обычной одежде, в джинсах, в футболке, показать себя, те эмоции, которые они хотят передать. Но как таковых стандартов в рекомендациях нет. Каждый позирует, исходя из того, из своего состояния, со своего настроения. Ось така вона. Анна Самчалєва сьогодні була в нашій студії, красуня. Спасибо. Дуже раді, що ви прийшли сьогодні до нас і показали, розказали, як потрібно себе подавати. І ми зрозуміли, що треба бути собою, і тоді все у вас вийде. Буде так, як ви цього хочете. І лише ви будете індивідуальні, і лише ви будете найкращими. Дуже дякую вам, Анечка. Спасибо. Будемо раді вас ще бачити у нашій студії, а ми зустрінемось вже за декілька хвилин.